Фестиваль сучасної музики «Контрасти» цього року буде абсолютно новий. Окрім академічної музики, ми почуємо електроніку, а також побачимо театр і перформанс. На репетиції перед початком «Контрастів» оркестр «Віртуози Львова» і той, хто не пропустив жодного із 21 року цього фестивалю – піаніст Йожеф Ермінь. Відомий музикант тішиться, що «Контрасти» повертаються до своєї первісної ідеї – сучасної музики у всіх її формах. Я ж був фактично витоком цього фестивалю з 95-го року. Ми ж починали, тоді було виконання із Сільвестру. Приїжджали електронічні, море було ансамбль, приїжджав один з найвідоміших комп'ютерних музикантів, є цей Кнітель, Кшиштоф Кнітель. Це все абсолютно був фестиваль, був самий авангардовий, який тільки міг бути в 95-му році. А цьогоріч вперше «Контрасти», попри концерти академічної музики, які відбуватимуться у залі філармонії, розширюють горизонти. У клубі «Пікассо» буде вечір електронної музики у поєднанні з живими віолончеллю і скрипкою, кавування із композиторами у галереї «Дзига», аудіовізуальні інсталяції, парфумерні композиції. Найамбітнішою подією стане «Ніч контрастів». Вона відбудеться у філармонії в ніч з 3 на 4 жовтня, а точніше з 8 вечора і до 5 ранку. Ця подія охоплює 9 проєктів, пов'язаних з музикою. На фестивалі буде 12 світових прем'єр від виконавців із України, Канади, Німеччини, Польщі, Австрії, Швейцарії. Дві прем'єри готує львівська композиторка Богдана Фроляк. Свій твір вона написала спеціально для «Грифон Тріо» із канадського Торонто. Ці виконавці мають у своєму репертуарі багато сучасних українських композиторів. Я мала таке щастя вже от для них третій твір написати, який цього разу це буде твір для фортепіанного тріо і струнного оркестру. Твір називається «Музика снів». «Контрасти» відвідають ключові постаті української музики. Передовсім, відомий на увесь світ наш композитор Валентин Сильвестров. Фестиваль почнеться 1 жовтня і триватиме упродовж 11 днів. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.